завжди зібралося переплюнути всіх конкурсанток, всіх дівчат, щоб коли ти вийшла, всі зрозуміли, ну, в принципі, обирати вже нема кого, тому що ось міс Одеса. Звісно, серед квітів таких хочеться бути найкращою рожею. Все відвертіше і відвертіше вбрання з кожною нашою зустріччю. Все глибше і глибше декольте. Чим ближче до зимових свят, тим менше одягу. Тим худішими. До Нового року всі худає, так, зараз? Ти точно. Ну, трошки є. Зараз ти співачка, що ставить рекорди. В новорічну ніч ми нарахували 3 концерти в Києві. Можливо, ще десь, скільки в новорічну ніч різних сцен тебе побачать і скільки разів ти скажеш «З Новим роком»? 4 рази. Починаючи з 7 години вечора до 3 ночі у нас буде 4 концерти. Ну, тобі взагалі не звикати зустрічати Новий рік на сцені? Я дуже люблю це робити. Саме на сцені, бити бокали на сцені. В новорічну ніч треба працювати. А враховуючи те, що тепер серед твоїх музикантів є іноземець, людина, яка приїхала з Сполучених Штатів Америки, це колишній барабанщик Джастіна Бібера, вперше ви будете зустрічати Новий рік з хлопцем, афроамериканцем і його долучати до салату олів'є, мандарин, ялинки. Абсолютно, ти зараз права, так воно і буде, і є, і вивчає він традиції. І українську мову вивчає? Борщ, так. І вже має вишиванку, до речі, так. Як ти плануєш відпочити після всіх новорічних свят? Чи збігається твоя відпустка з канікулами сина, чи відпочинете ви разом? Ми обов'язково відпочинемо разом. Ми вирішили поїхати десь в сніжок. Можливо, Карпати, можливо, десь трошки далі, але все одно навкруги снігу, навколо снігу. Хочу приділити максимум йому уваги. В них, в принципі, вже відбулись всі різдвяні виступи. Він в мене був чомусь, значить, не зайчиком, не кроліком, як це прийнято, а в мене він був ріелтором. На британських ранках дитячих діти, ріелтори, брокери і хто ще? Для мене це було дуже дивно, але... Перспективно. Я не знаю. Не так давно вийшла чергова обкладинка глянцю з тобою у пір'ї зеленому. З цього приводу одразу почали жартувати. Хтось каже «Тіна в укропі», хтось каже «Тіна в салаті». І не забарився тролінг від ведучих каналу 1+1. Почали фотографуватися у листях салату. На чолі, як це не дивно, з директором каналу 1+1 Олександром Ткаченком тобі було необразливо. Ти фешн, пір'я, Прада. І тут люди одяглися в салат і сказали, ну, майже так само, як Тіна. Це супер, мені дуже сподобався флешмоб. І коли я бачу, що мої улюблені ведуть, ну, і Олександр Ткаченко, коли це зробив, я взагалі там впала, знаєш, зі сміху. Це жарт, це крутий підкол. Дякую, бо я так само вважаю, що я схожа на зелену курку в цій шапці. І я була, до речі, проти саме цієї фотографії на обкладинці. Всі про це говорять, тим не менш. Ще фешн-шапочка з показу, значить, Прада, щоб хтось там не думав собі, що це просто щось начепили, боа, знаєш.